сільпо перетворюється на сіль, бо на полиці повертається Артем Сіль. Лімітована в особливому пакуванні сіль і шахт Соледара, які зупинилися вперше з Другої світової. Наша сіль, наша міць, символ стійкості, віри в перемогу і внесок у звільнення України. Купуй, щоб допомогти. Увесь прибуток від продажу сільпо спрямує через «Юнайтед-24» на дрони для української розвідки. Міць у кожній пачці. Міць у кожному з нас. Міць українська кам'яна.